Привіт! Привіт! Ви на каналі. Мене здесь. Сьогодні ми будемо відкривати поні. Так? То від той, певно, що плейдо. На поні та пусть. Так, у нас вже є такий тато, так? А тут сисяті. Так, добре, давай покажи, що поні робить. Відкриваємо його. О, я вмію ще. Не вмієш відкривати? Ні. Мама хоче. Мама нам допоможе, так? Так. Угу. Класні. Класно. Так, ага. Що там? Так, я буду перейти ще. Так, тут треба розрізати трошки. Ножички. Прикинь, мам. Щекай, щекай. Це там. Зараз, опа. І якийсь, мам. Тепер треба його І так. дістати. Це моє там гомчиками. О, Ух! Ух, притягнути. Опа! опа! Класно! Клас. Це моє. Ой. Ось скільки тут всяких запчастин. Чекай, тут є ще скотч, то треба відірвати. Тут що ще є? Ось. Ух ти, ножички такі всі. Класно! А якого кольору попався? Який? Пінк? Інкися. Дивись, скільки тут. Є що? Розкачую. А то робити різні такі фігурки. Ось такі, бачиш? З того вийде, якщо туди наставити крайдо, вийде рибка. А це носю. Розкачувати плейдо? Фім. То що? Що з того вийде, якщо тут наставиш плейдо? А? Ой, пап. Кораблик. Впав? Чапав. А мім. Це не пім. Мім. От є. А, так. Собачка буде. Мам. Кинь, мам. Зараз ми тут все спочатку витягнемо. Все. Можна викинути. О, скільки всього багато було. Таких печаточків. А ну порахуємо, скільки печаточок є. Порахуй. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, А ну поскладай так, всі по кольорах гарно. Червоний до червоного. День. 5. Зелений. Ні, гарно так на такі купочки зроби. Червоний окремо. Тепер окремо складай синій. Давай синій тут во. Тут во синій складай. Постав тут во синій. От, так. Скільки є? 1, 2, 3. А зеленого скільки є? 5. 5? 1, Що, 2 тільки є зеленого, так? 2. 1. Може і було 2. Ой. Так, було що? 3 червоного, 3 синього, 2 зеленого. Ножички такі різні, так? 4 ножички. А скільки штучок плейдо у нас є? Порахуй. Пінк ти хочеш вже відкривати? Скажи спочатку, який то колір. Синий. Синій, И apple. пьорпл, Purple. И хочу оранжевий, а по-англійськи? знаю. Оранж. Оранж, А це хі. грін, Yellow. єлоу. І пім. Тепер порахуй, скільки їх є. 5. Та порахуй. 1. 7. 2. 3, 5, 6, 8. 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Майже. 6. Що, а то що? А це шапочка. Шляпочка?
Да, ну, а я хочу. Що, то шляпочка? Ні. Схема. Вони робиш пім. Угу. Давай зробимо одну початку, давай. Угу. Схема. Ти розкачуєш? Угу. Треба сильно, сильно. Що? Тепер вибирай початку. Що? Грін, що там є намальоване? Ну, давай, покажи, що там є намальоване. Давай, сильно, сильно. Давай. Давай, допоможу. Ми розібрали, знаєш, та шапочка, так? То не шапочка, така для початку, так? На, давай, роби. Давай, допоможу, так треба сильно, сильно. А я буду фіші. Давай, тепер можна і не різати, просто піднімай. Ні, я буду гонити. Все? Сама відпала, так? Гарна машинка. Ага. Класно? Хочеш чуть папу? Чуть відпало, нічого. Так буде. То що потім грішить? Все, може вже все, так? Думаю, що. Всі. І всім па-па. Папа. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Па-па, помахай, па-па. Папа. You ain't getting over him. I got no rules, I count 'em.